По дорозі до Запоріжжя перед синьо-жовтим стягом люди роблять першу зупинку вже на підконтрольній Україні території. В одному із сіл формується колона з автівок, яку супроводжують до Запоріжжя. Тільки як побачили прапор наш, одразу така ейфорія. Пані Алла разом із родиною, чоловіком, дочкою та мамою виїхали з тимчасово окупованої Васильівки. До останнього не хотіли покидати рідний дім. Як кажуть, терпець рвався. Терпець дуже морально важко, тому що постійно з воєнні, постійно з автоматами. Те, що ж роками наживалося, просто взяли, ми залишили. Ну ми в надіжді, тому що ми повернемося додому. На блокпостах окупанти поводять себе нахабно. Люди в черзі на блокпосту можуть чекати тижнями, розповіла пані Наталя. Перевіряли речі, дивилися, щоб нічого лишнього, щоб велику суму грошей не вивозили. Ну, відносились зносно, да. Якщо б їм дали розрішення, мабуть, перестріляли б. Ходять по будинках та забирають все, що їм необхідно. Так поводять себе російські військові в окупованій Васильівці. У мене знайома була, вони взагалі прийшли до неї в дім і сказали, або ви з'їжджаєте, або ми живемо в вашому домі, а ви можете максимум в підвал. Це і там жити. І вони близько тижня сиділи в підвалі і взагалі не виходили, бо у них у хаті над ними прямо були окупанти. Казали, що тобі робити, коли тобі виходити на вулицю, коли не виходити, з ким спілкуватися, перевіряли телефони, заходили у будинок, нишпорили всюди. І ну, було дуже страшно. В Дніпрорудному у нас опалення, мабуть, не буде взимку. Я сама, чоловіка нема, боялася оставатися. І з їхніми референдумами. Приходять по дворам, можна так сказати, не підете, лишимо родительських прав. Нині російські військові не випускають із окупованої території чоловіків із 18 до 45 років, каже Олександр. Адже планують після проведення псевдореферендуму мобілізацію на цих територіях. Альона Анталуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.